Наживо Продакшн представляє. Ось він на ваших екранах розминається, готується до виходу на килим. Імет Худжадзе, талановитий, дуже технічний борець із Конотопу. Будемо зараз ми дивитися за його поєдинком. Імет Худжадзе є чемпіоном Європи серед молодших юнаків. Дуже потужний, дуже технічний хлопець. Тренер Віктор Вікторович Гайдук, заслужений тренер України, буде зараз секундувати Імеду Худжадзе. Проти Імеда готується до виходу Владислав Тихий, борець з Крюківщини, тренується у Дмитра Валентиновича Пікалова, фаната своєї справи, тренера стаханівської закалки, який зараз тренує дітей на Київщині і створив дуже потужну там школу. З Олександром Кузнєцовим працює Дмитро Пікалов, знаходить талановитих дітей, просто їх захоплює в боротьбу, що наші батьки просто розуміють, що крім боротьби нічого в світі кращого бути не може. Пікалов знаходить потрібні слова, переконує в цьому батьків, і батьки з Крюківщини і навколишніх сіл везуть своїх хлопців до Пікалова, і вони перемагають. Ну, зараз справа в тому, що Худжадзе борець надзвичайно досвідчений, незважаючи на свій маленький вік. Ми обов'язково сьогодні спробуємо записати інтерв'ю, розмову з цим хлопцем. Вчора він підійшов, привітався, але сказав: ми давай не будемо забігати наперед, я бажаю тобі перемоги. Ну, подивимося зараз, як буде боротися цей талановитий хлопець. Зараз він робить все правильно, забирає ручку, підтискає, контролює суперника, йде вперед. Ну, тут все чітко. Бачимо, що трошечки досвіду Владиславу Тихому, можливо, ще й не вистачає, але слід вам сказати, що Тихий дуже себе яскраво проявив на цьому чемпіонаті. В хлопця є характер, є стрижень, і якщо він буде тренуватися, якщо він зараз, до речі, непогано працює з Імедом. Імед є одним з найкращих серед юнаків в своїй вазі. 2-0, все, перша хвилина, це нормальний поєдинок, нормальна боротьба, все йде добре. І у Тихого є стрижень, є потенціал. Як би не закінчився цей поєдинок, я хочу сказати, що цей хлопець має хист. І в нього все попереду. Це дуже важливо. Тому що, звісно, перемагає один, програє інший. І це нічого не значить. Не це зараз головне. Головне, що маленькі діти виходять і змагаються. Головним тут є боротьба, є бажання боротися, є бажання перемагати, йти вперед. Не зважаючи на втому, не зважаючи на біль, не зважаючи на, вибачте, лінь або відсутність бажання. От в цьому сенс боротьби серед юнаків. Ми сьогодні не говоримо про переможців, ми сьогодні говоримо про це унікальне явище, яке дозволяє діткам всебічно розвиватися і ставати всебічно розвинутими, гармонійними, красивими і фізично, і духовно особистостями. В цьому наша мета, в цьому наш смисл. Ми виховуємо громадян, ми виховуємо сильних людей, ми виховуємо майбутніх українців, які люблять свою землю, які люблять боротьбу. І 8-0. Ну, тут нічого додати. Чисту перемогу здобуває Імет Худжадзе. Це в деякій мірі результат є закономірним, тому що цей борець дуже впевнено боровся протягом останнього часу і практично перемагав майже на всіх серйозних турнірах. Імет Худжадзе з Конотопу, який став чемпіоном у вазі до 41 кілограму. Імет, ну, по-перше, вітаємо тебе з впевненою перемогою. Що ти відчуваєш? Ну, як завжди, лише такі, знаєте, позитивні емоції, адже кожного разу, коли ти стаєш чемпіоном України, це просто треба відчути, ти сам все зрозумієш.
Адже все, що ти до цього готуєшся, все це ти показуєш лише на цьому килимі. Збираються тут лише найсильніші борці з України. Лише тут ти можеш доказати, що ти справді є найсильнішим. Кому ти завдячуєш за свою перемогу? Звичайно, в першу чергу, це мій улюблений тренер Гайдук Віктор Вікторович. Звичайно, якби не він, то і не було б цих всіх перемог, адже це все починається з дитинства, адже це перший тренер. Знаєте, іноді буває, що інші люди кажуть, що це дуже легко навчати дітей, але навіть у нас, от, наприклад, найлегший прийом – це перевод партер, це дуже тяжко. Зі сторони це кажеться, що це дуже легко, але навчити цьому і досконало – це дуже тяжко. І ще хочу дуже сильно подякувати Тамарі Михайлівні, директору нашої школи, адже якби не вона, вона виділяє нам кошти на змагання, і ми їздимо, підготовуємо. Як прізвище Тетяни Михайловні? Тамари Михайловни Паламарчук. Паламарчук. Так, вона виділяє нам кошти, ми їздимо, і завдяки цим поїздкам ми дивимося, які суперники, ми знаємо, що потрібно до цього робити, де щось сконтрити, і тут уже і показуємо. Ема, ти надзвичайно, тебе слухати, ти мене зараз зачарував. Ти новий приклад такого, знаєш, освіченого комунікабельного борця. Ти гарно вчишся, мабуть? Так, ну, я не знаю, як вам сказати. Ну. А любиш читати? Так, ну так, і цікаві лише книжки. Люблю про спорт книжки, там, про спорт. Про спорт, так? Так, так. Як ще любиш проводити вільний час? Вільний час, ну... Займаюся, іноді дивлюся всякі сватки різних борців. Наприклад, мені дуже подобається також вільна боротьба. Греко-римська, звичайно, олімпійських чемпіонів. Ось в Києві був турнір, я з великим удовольствием дивився це все. І... Хто для тебе є прикладом серед хороших борців? Ви знаєте, Артур Олексанян з Вірменії, олімпійський чемпіон, справді дуже... Дуже великий борець. Ну і, звичайно, з вільної боротьби. Мій... А назови, хто тобі подобається із вільників? Так, ну, з вільників є мій улюблений борець, Володимир Хінчіашвілі, грузин, так, він олімпійський чемпіон. Але, на жаль... Твій тато також грузин, так? Так, так, але, на жаль, в Києві він здобув поразку. Зайняв лише третє місце, це було... На київському турнірі. Так, так. І у нього був суперник Алі Алієв з Азербайджані, що він завжди, він також програв тому поляку, який програв, і я дуже сильно удивився. Дуже приємно, що ти так професійно і так уважно вивчаєш і слідкуєш, аналізуєш виступи спортсменів. Дорогий Емет, ну ти надзвичайно приємний хлопець. Ми з тобою познайомилися так ближче на турнірі Дем'яного в Тернополі, коли ти підійшов до мене і так потиснув мені руку. Я хочу тобі просто щиро побажати успіхів. Ти залишайся таким відкритим, навчайся, працюй, дуже багато працюй. Нехай боротьба, в тебе є до цього хист, буде в тебе на першому плані і ти зможеш багато чого досягти. До речі, твоя мрія? Ну, звичайно, Олімпійські ігри, але все ж таки, знаєте... Я хотів це почути! Але все ж таки, знаєте, хочеться це зробити так, щоб побити всі рекорди. Наприклад, Олександр Калілін, трьохкратний олімпійський чемпіон, Лопес зараз трьохкратний, але я хочу, щоб Лопес програв Олімпійські ігри, і я виграв 4 рази Олімпійські ігри. Імет, завдання таке в тебе грандіозне, таке нереальне. Я бажаю тобі успіхів. Молодець, старайся і перемагай. Удачі тобі, друже. Удачі. Покажи себе світу.